розробка жіночих оборони костюму, а саме рішення для жінок. В чому ж його унікальність і чим відрізняється від того, що зараз є захисниць, це анатомічна форма захисту грудної клітини і повторення будови тіла. Рюкзаком, з яким я кажу на роботу, де лежить ноутбук, пляшка з водою, павербанк, плюс-мінус така сама, такі самі почуття. Це відповідь на запит Міністерства оборони і запит самих військовослужбовців.